У Японії 48-річний безробітний майже рік грабував будинки, щоб годувати своїх 120 котів. І таким чином вкрав 180 тисяч доларів, які зрештою спустив на їжу для чотирилапих. Чоловік годував їх дорогою свіжою рибою та птахами. Щодня на такі делікатеси японець витрачав по 250 доларів. Чоловік зізнався, що почувався найщасливішою людиною у світі, коли ситі коти терлися об його щоку.